справжнє кохання чи піар для шоу? Ми покажемо, як відпочивають в Туреччині холостяк Михайло Заливако та його обраниця Анна Богдан. Які у них стосунки насправді? Та чому переможниця проєкту не спілкується зі своїм колишнім чоловіком, одіозним екс-головою Офісу президента Андрієм Богданом? Розпитали все. Полуднева спека, синя даль. Приватний пляж п'ятизіркового готелю «Ріксос Преміум Бодрум» зустрічає українських селебритіс. Крижане і гристе напередив. Аню, Михайло, вітаємо найобговорюванішу пару цього сезону. Ви переможниця шоу «Холостяк», ви, власне, холостяк. Коли пара залишається парою після шоу, це, скоріш, виняток, ніж правило. Ви ніби виглядаєте як пара, не як те, що ви просто маєте контракт і маєте якийсь час знаходитися разом. Як вдалося тримати таємницю, тому що проект виходив з запису? Нам не можна було виходити там в людні міста, там, в заведення, там, якісь клуби, где-то на улице вместе гулять. Поэтому мы либо друзей приглашали к себе домой, либо вот ходили в гости и могли себе там позволить очень поздно ночью выйти прогуляться. Там в масках, капюшони, діти, да. Чи це перший ваш відпочинок спільний після шоу? В маї ми були в Турції, теж в різних кінцях самоліту літали, в масках. Одна справа – зустрічатися і ходити на побачення на проєкті, а інша справа – полетіти кудись, жити в одному номері, і тут виявляються різні риси характеру, поведінки і взагалі побуту. Да, ну ми ж з Мішою з'їхали одразу після проєкту, тому ми живемо з Мішою вже 3 місяці, и когда летали на отдых, ничего прям какого-то такого странного, непонятного не было. Аня переживала, что вот вроде как говорят, что на отдыхе проверяются отношения. Много кто до этого договорил, думаю, не знаю, мы слетали, как-то все очень легко, час прилетели, все нормально. Чи йшли ви на проект за нареченою і за дівчиною? Чи ви йшли за популярністю більше? На самом деле проблема с этой популярностью, потому что я очень тяжело принимаю все это, мне это очень чуждо, и поэтому если бы мне бы не понравилось, либо у меня были бы какие-то разногласия внутри себя, я бы никого не выбрал, либо же просто не стал бы ни с кем дальше строить свои отношения. То есть у меня не тот характер. Не для кого не секрет, що ви колишня дружина екс-голови Офісу президента Володимира Зеленського Андрія Богдана. Чи була якась реакція від Андрія Богдана на вашу участь у цьому шоу? Ні, ніякої реакції не було, тому що я з бувшим мужем, ми ніяк отношення не підтримуємо. Чому не спілкуєтеся взагалі з колишнім чоловіком? Наскільки погано розійшлися? Я вообще со своими бывшими там парнями точно так же я ни с кем не общаюсь, потому что я не вижу смысла. Зачем? Мы как бы приняли такое решение расстаться, а зачем общаться? Вы решили залишити прізвище свого колишнього чоловіка. Чому? Много времени с документами, нужно все менять, и паспорта. Очень много женщин в нашей стране, точно так же могу привести пример своей мамы, которая тоже в разводе с моим папой, она не меняла фамилию. Я буду выходить замуж, я поменяю фамилию. Зірками на гастролях у Туреччині. Майстер-клас з латини дає хореографіня-чемпіонка Ілона Гвоздьова. Ілона, сьогодні ти влаштувала зірковий майстер-клас для зіркових туристів. Напевно, в тебе, як майже у кожної танцюристки, був досвід аніматора в готелі. Взагалі, Катюш, я дуже люблю свою роботу і, як ти правильно сказала, в мене дуже великий досвід працювання на весіллях, на днях народженнях. Я завжди була, такою завидючою танцівницею. Я давала майстер-класи, я влаштовувала флешмоби, виступи, тому
для мене це не вперше. Напевно, коли ти відпочиваєш з дітьми, в тебе немає часу взагалі на себе. В тебе немає часу піти позайматися спортом. 2 або 3 місяці тому ми поїхали з дітьми до Єгипту, але ми поїхали без чоловіка, але з мамою. І це, чесно кажучи, це був жах. Я дуже люблю своїх дітей, але всі на відпочинку там поправляються, да, там приїжджають з яскравим обличчям, все добре. Я приїхала з синяками під очима і -3. Домініка віддала мамі, Рію прийняла. Рію віддала, Домініка забрала. Всі хочуть спати з мамою, всі хочуть кушати з мамою і всі хочуть маму. Тому я зрозуміла, наші майбутні відпочинки з дітьми – це тільки при наявності ня – ні. Під час цього відпочинку, як і під час відпочинку з дітьми, ти зайвих кілограмів на all-inclusive не набрала, тому що в тебе не було часу їсти. Ти весь час займалася спортом. Трошки п'ю коктейльчики, а як ми знаємо, коктейльчики, вони дуже калорійні, тому я тільки так, випила там келих мартіні, зразу побіжала, щось поробила. Знову там белізу випила, зразу побіжала, поробила. Які види спорту ти перепробувала тут? Я вже перепробувала САП. Я перепробувала водні велосипеди, я попробувала TRX, і я хочу сказати, Катя, це катастрофа. Наскільки я сильна, підготовлена фізично людина, сьогодні мені здавалося, що я просто помру там. Але мені, ну, знаєш, як то кажуть, обличчя треба тримати. Доньки матері. На пляжній вечірці у компанії найрідніших – блогерка Анна Трінчер і акторка Міла Сивацька. Міло, ти акторка, знімалася у багатьох популярних серіалах. Чи впізнають співвітчизники в готелі? Так. Навіть коли ми приїхали до цього готелю, жінка, яка нас зустрічала, вона розмовляла українською та російською мовою, вона така: «О, доброго дня, я дивилася!» І я кажу: «Добрий день, Ксені Борисовна, управляюча отеля». Вона каже: «Да-да-да». Ну, це дуже прикольно. Зараз мова йде про серіал, де ти грала спочатку покоївку, а потім керівницю готелю. Наскільки зараз тобі легко відпочивати в готелі? Це дуже завжди гарний привід для якогось юмору. Я завжди дивлюся на чистоту. Мені здається, це дуже важливо, і на її регулярність. Прибиральниці, вони повинні дуже гарно прибирати, навіть без грошей, які гості мають залишати. Ну, не мають, а хочуть. Ти як акторка, яка зіграла покоївку, це тепер точно знаєш. Так, так, що добре прибрали, залишаю, не прибрали. Не залишаю. На цьому відпочинку ти з мамою. Наскільки легко відпочивати з мамою, тому що коли діти виростають, вони рідко їздять відпочивати з батьками. Я не їздила з нею десь 2 роки нікуди. І мама, вона з самого дитинства, ми дивилися «Світське життя». І це було так, мені 6 років, ваші хапелюхи. І для мене це було таким чимось фантастичним. І я знаю, що мама досі дивиться кожну суботу. Вона знаю всіх зірок. І тому, коли я б дізналася, що ви тут будете, така: «Мама, треба їхати, тобі сподобається, ти покайфуєш». В тебе є хлопець? З якої він сфери? Чи він також актор? І наскільки серйозні ваші стосунки? Ну, ми живемо вже разом 3,5 роки. Він, слава Богу, не працює в кіно. Він з бізнесу. Ми познайомилися випадково у Жулянах. Він запропонував випити каву 5 ранку. Що? Зимою, за 2 дні до Нового року. І так ми почали зустрічатися. Чи чекаєш ти пропозицію руки і серця? Звичайно. Чекаєш? Так, мені здається, так і буде. Яким ти хочеш весілля? Яким ти його бачиш? Я хочу десь біля моря, я хочу десь з близькими людьми, я хочу з якимись традиціями, я хочу Верку Сердючку, дуже хочу. Аню,
тут, у Туреччині, ти відпочиваєш з мамою. Наскільки комфортно відпочивати з мамою вже у твоєму віці? І в чому виникають основні суперечки, якщо виникають? Насправді, дуже круто те, що я близько півроку тому з'їхала і тепер живу сама. І дуже відчувається ця сепарація між мамою та дитиною її. Тому що я вже не в ролі її дитини як такової, а вже як доросла дівчина, яка разом зі своєю мамою приїхала на відпочинок. Неважливо, чи ми на відпочинку, чи ми вдома, ми завжди сваримося. Це в нас така, знаєш, кайдашева сім'я. Але в цьому є наша вишенька, знаєш, тому що в нас ще є бабуся, яка найексцентричніша і найемоційніша. Це просто ядро усієї нашої сім'ї. І коли ми зустрічаємося усі у трьох, то просто всі сусіди чують нас. Але це круто, тому що ми все одно дуже дружні. Ми все одно один за одного порвемо кожного. І ми дуже любимо один одного. Просто ось у нас такий характер. Нещодавно на честь своєї пісні ти пофарбувала пасма. Тепер в тебе малинове волосся. Ай, малинове волосся, малинове волосся. Дітка, не спіши, ти ділай на запісті полосі. Чому не обійшлася тільки штучними пасмами малинового кольору? Чому все ж таки вирішила вдатися до таких кардинальних експериментів? Я дуже вагалася, я тричі відміняла візит до перукаря і зривала його майже день у день, тому що в мене прям був мандраж. Але я розумію, що це моє тіло так казало мені, ні, я ще не готова, але я вже готова до змін. Я розумію, що волосся відросте, можливо, я закохалася, можливо, в мене у житті якісь зміни проходять, тому я от вирішила визначити їх малиновим волоссям. Ти неодноразово казала про те, що в тебе немає хлопця, ну, принаймні, не було. Чи тут у Бодрумі часом не зав'язалося курортного роману з кимось? Курортного роману не зав'язалося. Я дійшла до того, що я не хочу таких легких романів. Мені хочеться серйозних відносин вже. З людиною, яка буде повністю мене підтримувати і розуміти, з якою ми будемо на одному диханні. Я закохана. Так.